Одні грають, інші вболівають. Батьки маленьких футболістів прагнуть перемоги не менше за них. Радіють за учасників змагань і організатори. Це більш їхнє свято, аніж наше, дорослих. Пригласили наших друзів, близьких, команди з Хмельницького, також команди з України – це Маріуполь, Дніпропетровськ, Тернопіль. Приглашаємо нас на свій день народження, приглашаємо самих кращих друзів. Турнір з'явився у день народження клубу. Спортивному новатору вже 5 років, і є про що згадати. Хочеться згадати, що 5 років назад, коли до нас прийшли перші наші вихованці, сьогодні ми вже з гордістю можемо назвати їх справжніми спортсменами, адже наші команди – дітки-володарі кубків, чемпіони міста, чемпіони області, чемпіони України в певних турнірах. Багато зусиль прикладалося, звичайно, для тренувального процесу, для їхнього виховання, для того, щоб діти наші мали змогу відвідувати турніри. Від нашої області змагатимуться команди з Хмельницького, Красилова, Нетішина та Старокостянтинова. Хлопці з Хмельницького Поділля – постійні учасники турніру. Цього разу вже встигли провести одну гру. Ми одну гру тільки грали, ми 7-0 виграли. Ми просто оце і в нас всіх обводив і все. Ми просто грали в пас і забивали. Да. Бронзу сторічніх змагань має команда «Вікторія» зі Старокостянтинова. Тепер хлопці хочуть стати першими. Тоді в нас не було воротаря, він зламав ногу. Але він приїхав вже, і він тут перший раз, а ми по другий вже. За медалі боротимуться і вихованці новатора. Практично рік назад я їх набрав, цих хлопчиків. Вже зіграли багато турнірів, були і хороші турніри, і призові місця. То футбол, то діти. Команда хороша, грала багато турнірів, і деякі вигравали, деякі такі були 5 і такі все місця. Хочемо виграти, щоб перше місце зайняти. Змагання в обласному центрі триватимуть до кінця тижня. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.